Нарешті побачилися. У Єрусалимі єврейська родина познайомилась з жителькою Греції, яка в роки Другої світової врятувала їхніх рідних від Голокосту. Як відбулася зустріч і хто її влаштував, знає Ірина Іванова. Вони не бачилися майже 75 років. В обох ціле життя за спиною і кілька поколінь нащадків. Сара Янай, якій зараз 86, у дитинстві мешкала в Греції. Тоді країну захопили нацисти. Від фізичного знищення єврейське сімейство із 6 осіб врятували 3 сестри-сироти з міста Вирія, що поблизу Салонік. Вони переховували нас у своєму будинку. Це була зовсім проста хатинка. Мельпомені, наймолодша із сестер, між нами 6 років різниці, тож ми швидко потоваришували. Разом гралися, збирали в городі овочі, щось допомагали готувати, все робили удвох. Мельпомені Діні Гіанопулу зараз тяжко говорити через похилий вік. Жінці 92. Вона пересувається у візку. Але тут і слова зайві. Старенька лише втирає сльози, вітаючи нащадків колись врятованих нею людей. Емоційну зустріч влаштували в залі імен Національного меморіалу Голокосту «Яд Вашем» у Єрусалимі. Її відвідали і нащадки Йосімора, брата Сари Янай, якому було лише 2 місяці, коли він опинився під опікою сестер-рятівниць. Нині чоловікові 77. Усіх своїх дітей та онуків він виховав на розповідях про героїчний вчинок гречанок. Ми у величезному боргу перед цією жінкою та її сестрами, які врятували сім'ю мого діда. Її вчинок надихає. Це людина, яка символізує для мене героїзм, мужність і просто людяність. Якби не вона, нікого із цих найдорожчих мені людей зараз би тут не було. Емоційна зустріч зібрала разом 22 людини з 3 поколінь, які могли й не народитися, якби не героїзм Мельпомені та її сестер. 1994 року всі троє отримали звання праведника народів світу від центру Яд Вашем. Його присвоюють тим, хто рятував євреїв у роки Другої світової. Таких у світі понад 27 тисяч. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер.